Вже третю добу у священному місті Ізраїлю, Єрусалимі, неспокійно. Сутички між ізраїльськими силовиками і палестинцями стають все пекельнішими. Причиною стали протести палестинців проти рішення влади Ізраїлю примусово виселити кількох палестинських родин у Східному Єрусалимі, щоб звільнити місце для будівництва європейським поселенцям. Триває масований ракетний обстріл Ізраїлю із сектора Гази. Випущено понад 1000 ракет, загинули десятки людей, декілька сот поранені. Детальніше про перебіг подій далі у сюжеті. В Єрусалимі, у місті, яке є святим як для мусульман, так і для євреїв, вже третю добу тривають бої. Після тижнів напруження, спричиненого жорсткими протистояннями між ізраїльською поліцією та палестинськими протестувальниками, на сході Єрусалиму розпочалися ракетні обстріли. Бойовики сектору Гази запустили вже понад 1000 ракет у бік Ізраїлю, на що відповідь отримують авіаудари. Понад 1050 ракет через центральний та південний Ізраїль. Це повинно зупинитись. Понад 850 ракет були випущені з сектору Гази в бік Ізраїлю. Ще 200 впали на прибережні території самого сектора. Зокрема, влада Ізраїлю оголосила про втрату контролю над містом Лот, розташованому за 20 кілометрів від Тель-Авів. У місті введено надзвичайний стан. Мер міста Єїр Ревіво заявив про громадянську війну в місті. Весь Ізраїль повинен знати, це повна втрата контролю. Це немислимо. Горять синагоги, підпалені сотні машин. Сотні арабських головорізів бродять по вулицях. Кожну хвилину загоряється машина, синагога або школа. В нашу нову ратушу увірвалися і підпалили. У Лоді вибухнула громадянська війна. Терористичні організації зазнали сильних ударів, і вони будуть надалі зазнавати ударів через їхні рішення вдарити по Ізраїлю. Ми повернемо мир і спокій на довгострокову перспективу. Ізраїльські військові заявили, що завдали удару по кількох важливих терористичних цілях у сектор Гази у відповідь на сотні ракет. Армії оборони Ізраїлю вдалося ліквідувати двох високопоставлених лідерів Хамас: начальника відділу безпеки військової розвідки Хамас Хасана Кауги і його заступника Ваїля Ісу. Удари були найбільшими з 2014 року. Тим часом палестинські угрупування бойовиків продовжують обстрілювати ракетами. У містах-цілях, серед яких Тель-Авів, Ашкетон, Модіїн та Беер-Шева, не стихали сирени, які попереджали про повітряні нальоти. Якщо Ізраїль хоче ескалації, ми готові до цього. І якщо він хоче зупинитися, ми також готові. Міжнародна спільнота закликала обидві сторони припинити ескалацію. Спеціальний координатор ООН з питань мирного процесу на Близькому Сході Тор Венесленд заявив, що учасники нарощують ескалацію у бік повномасштабної війни. Представники охорони здоров'я Ізраїлю повідомляють, що щонайменше 35 палестинців, у тому числі 12 дітей та 5 ізраїльтян, були вбиті внаслідок насильства. Ще 233 людини отримали поранення. Аліна Грюшта, новини, правда тут.